Мої вітання у студії, я Михайло Когут. І сьогодні ми будемо говорити тут про культуру, про театр і про виставу і гастролі. Зокрема, у студії в нас гостями є Юрій Марчак, директор Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської, та Мирослав Гринишин, режисер-постановник. Вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. Доброго дня. Як ви зрозуміли і здогадалися, говоритимемо про гастролі Чернівецького театру. І, зокрема, 3-4 березня ви до нас привезете виставу. Розкажіть, що зможуть побачити відвідувачі і з якою саме виставою ви гастролюєте зараз до Львова? Ми гастролюємо з виставою, візитною карткою нашого театру. Театр носить звання Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Тому і з одним із творів Ольги Кобилянської «Земля». У повному її форматі, як було написано Ольгою Кобилянською, тому що про це скаже Мирослав, про те, бо тому що він трудився над тим моментом, щоб підняти другу частину роману, значить, яка на сьогоднішній день і показується глядачу вже 2013 року, в якому були приурочили цей твір до 150-річчя з дня народження Ольги Кобилянської «Виставою «Земля». Тому 3-4 березня буде мати змогу побачити львівський глядач виставу нашого театру. Це є такі заплановані обмінні гастролі між театрами. Побуваємо в Івано-Франківську, у Львові, в Тернополі, і тим же самим чином, значить, театри і Львова, і Тернополя, і Івано-Франківська попадуть до нас, в наш театр, значить, на обмінні гастролі, які приїдуть зі своїми творчими роботами. Тому на 3-4 березня ми щиро всіх львів'ян запрошуємо подивитися виставу «Земля» Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської. Мирослав, питання до вас. Землю ставили вже, мабуть, не вперше і не один театр. Чим вистава, яку привезете до Львова, вона є іншою? Тим, що в ній використовується в сценарії два томи роману «Земля». Зазвичай ставили завжди інсценізацію по першому тому, і вона дотрималася перших певних канонів з радянської постановочної, ідеологічної підхідної машини до театру, і закінчувалося хеппі-ендом, вистава таким званим світлим моментом, світлим фіналом, котрий зазвичай був корисний і потрібний на той момент. На даний день, на сьогоднішній період і розвитку театру, і України в цілому, і взагалі до підходу до Ольги Кобилянської, як до автора нерозкритого в Україні, автора невдячно призабутого, якби обмеженого певними своїми якимись рамками, я вважав за доцільне показати продовження, показати в повній мірі про те, як вона вибудувала історію знаменитої родини Івоніки, до речі, якого грає Юрій Марчак як директор театру, головний актор у виставі, бо є Івоніка, є вистава «Земля». Якщо немає Івоніки, актора, котрий може грати Івоніку, то немає вистави. Це така класична формула. І його родини, молодшого брата, старшого брата, між якими відбулася трагічна історія, і подальшому історію розвитку Сави, молодшого брата, який підняв за легендою, за історичними подіями руку на свого брата. Як людина з цим живе? Що його очікує через 5, 10, 15, 50 років? Як живуть його діти? Як живе його родина, що відбувається, яка трансформація ламає особистість після того, коли він під впливом різних чинників, жіночих, видимих, невидимих, якихось настроїв своїх, природи своєї, характеру, бо він був інший, з самого дитинства, народжений в сім'ї, був іншим, про це говорить мама, як людина закінчує своє життя. Власне, ця лінія стала концепцією побудови вистави, ціллю, по якому буде глядач слідкувати за головним персонажем в особі Сави, і який мене цікавив як режисера-постановника в першу чергу, як молоде покоління сьогодення, як їх ламає сьогоднішній елемент того, як формує його характер, під яким впливом вони змінюються, взаємостосунки батька з сином, взаємостосунки чоловіка з жінкою, багато чого
перегукується у нашій виставі. Як і глобальна тема, звичайно, тема землі, тема власності на землю, тема її обезкровлення, і яка вічно є актуальна для України. Ну, якщо, пане Юрій, ви виконуєте роль головного актора у виставі, наскільки було легко чи важко вжитися в неї, наскільки ви співпрацювали, ну, налагодили співпрацю з режисером-постановником? І я хочу сказати про те, що ми приступили до роботи заздалегідь, якщо в 13 жовтні відбулася прем'єра, то у 12 році велася розмова про постановку землі. Значить, я дуже радий, що ми зустрілися з пожиттів, нас так звало, з Мирославом, з Андрієм, художником-постановником, якого запропонував, до речі, Мирослав. Знайшли розуміння відтворення того моменту, що таке є земля. І якщо б, власне кажучи, режисер-постановник і на сьогоднішній день головний режисер нашого театру Мирослав, то я, напевно, би і не приймав участі в цій виставі, в зв'язку з тим, що я директор театру, і 9 років я не грав, це була моя через довгий прим перерив акторського. Зазвичай в театрах директор виконує таку адміністративну функцію. Так, тому я 9 років не грав нічого, а Мирослав запропонував і сказав, що якщо ти не граєш Іваніку, значить я... Не знаю, буду ставити іншу виставу. Ну, наразі того, що відбулося, мені дуже приємно було працювати всередині разом з творчим колективом, тому що я все ж таки завершив театральний інститут імені Карпенка Карого, так він тоді називався, у 88-му році, в олійника Леоніда Артемовича, і першим викладачем по майстерності акторів була Ада Миколаївна Роговцева, який вселив у мене ту надію, що я можу бути актором. А від того вже далі пішла творча робота з повністю з моїм рідним колективом, з моєю рідною сім'єю і з тими людьми, які створювали. І легко-нелегко, тут є одна єдина, якщо є совокупність погляду на те, що хочеться відтворити, далі ідею ту, яку відтворює, ти настаєш моментом в ролі актора, будучи пластиліном, не пеньком і не деревом, якого тешуть Буратіна, так? А ти стаєш просто пластиліном в руках в ідейників, тобто це в першу чергу режисера, то ти досягаєш, ну, скажімо, певного нормального рівня відтворення свого образу. Мирослав, а як важко чи не важко підібрати акторів, які би в повній мірі вжилися в роль і на сцені показали її в найкращому аспекті? У нашій виставі, яку ми будемо представляти львівському глядачеві 3 і 4 березня у театрі Марії Заньковецької вистави «Земля», дуже важко було підібрати акторів. І це почалось по ієрархії. Юрій Михайлович, який грав Івоніку, це тато, це центр, якби, з чого починаються оці от основні лінії по родинних ієрархічних сходженнях вниз до синів і далі вже. А синів, маму, сусідів, членів, які оточували в селі, які були в якійсь такій чи іншій мірі в родинних зв'язках, було вже по інерції легше було підібрати. Головний був вибір, падав на кістяк. Батько старший, син молодший син, дружина, чи та, що мала стати дружиною, Анна, старшого сина, і Рахіра, та, що мала стати в результаті дружиною молодшого сина Сави. Мама, звичайно. А все решта було підібрано з точки зору вже того акторського складу, як на мою думку, дуже талановитого, молодого, різного, різні покоління представлені в театрі, які зараз є, грають і нашу виставу, і іншу мою виставу Юліан Цезаревич, і інші вистави в театрі, з яких можна творити дійсно хороші, високої якості художні вистави. Тому тут в цьому плані треба чуття, і треба розуміння, хто буде грати ключові ролі. Якщо вони є, вони як ті основні напрямки, стержні, будуть давати напрям для молодих акторів. Юрій Михайлович є представник
класичної, в вищому розумінні цього слова, мистецькому, театральної акторської школи, маючи за собою педагога, який випустив цілий ряд блискучих акторських особистостей, які зараз грають в різних театрах України, по різних містах. Тому треба віддати належне, що цей момент, його обов'язково треба використовувати. При всіх обставинах зайнятості, бажання, небажання, переконувати і виводити на сцену, щоб це реалізовувалося, бо це є класична книжка, по якій вчаться молоді актори. Актор не вчиться по книжці паперовій, він вчиться по книжці матеріально, а він бачить вистави своїх колег і з цього бере для себе натхнення, знання, уміння на подальшу працю. Якщо говорити в містах, до яких ви плануєте завітати, живуть різні люди з різними, мабуть, уявленнями, і чи відбувається підлаштування під глядача в конкретному місті, конкретне підлаштування? Ні. Ні в якому випадку це не може бути, тому що твір є еталоном, який сформується до прем'єри і повинен незмінно тримати той рівень, який сформований творчою групою на чолі з режисером протягом всього життя цієї вистави. І ні в якому випадку не можна дозволяти собі якихось поблажок, підстроюватися під той чи інший глядацький смак, рівень. Це є якби порушення певних мистецьких правил, котрі закладають в тобі орієнтири, на які повинно бути зафіксовано в первинному вигляді першому вияві вистави. Вистава може рости і саму себе перерости. Вистава може рости і саму себе знівелювати. Це залежить від творчої групи, від акторів, від режисера-постановника, від директора театру, від багатьох чинників. Але це є гірший варіант. Кращий варіант, яким рухається і рухався завжди світовий театр, це є варіант, коли театр збудував виставу, і вона була взірцем протягом всього рівня експлуатації, скільки б вона не гралася, в яких країнах, в яких містах України і не тільки України. Пане Юрій, ваш театр вже не вперше до Львова привозить вистави. Була, зокрема, «Солодка Даруся», якщо я не помиляюся. Як ви оцінюєте потребу львівського глядача там? І чи, на вашу думку, він якось відрізняється від глядача в Чернівцях? Ви знаєте, я скажу тільки те, що повторююся, і дуже багато разів про ці речі кажу. Творчі колективи, які живуть у Львові, у Чернівцях, у Івано-Франківську, у Києві, де б вони не були. І спорідненість того моменту, що це є театр. Спорідненість того, що колись театри мали змогу таку їздити по всіх 14 республіках і на протязі року обмінні гастролюбити місячні і різні. Зараз є фестивалі. Є фестивалі, які підтримують, а є фестивалі, які не підтримують. Тобто це фестивалі ті, які заплановані Міністерством культури, і ті фестивалі, які самотужки живуть. Це в регіонах. Так і скажемо, значить, і в нас в Чернівцях є фестиваль «Золоті оплески Буковини». Чи є потреба глядача львівського до Чернівецького театру, чи Чернівецького до Львівського театру? Про це завжди в мене говорить фестиваль. Він в минулому році був 10-й, приймало 11 колективів участь у цьому фестивалі. Неодноразово за цих 10 років приймали колективи Румунії, Німеччини, Білорусії, де, знову ж таки, якщо б ми пропустили, був такий певний період, два у нас у Чернівцях, один був пов'язаний з стихійним лихом природнім, а інший – це був позаминулий рік, що творилося в Україні, значить, і фестиваль комедії був не на часі, то все рівно чернівецький глядач питає, чому немає фестивалю, він повинен бути. Тобто чернівецький глядач налаштований на сьогоднішній день на театр, але і театр теж саме виховує своїх глядача. Тому я не можу зараз заперечити в тому, чим відрізняється львівський глядач від чернівецького глядача. Є певні свої погляди, скажімо, на ту чи на іншу творчу роботу, на ту чи на інший колектив, але все одне живе спілкування з те, чим живе, жив театр, воно повинно бути і між творчими колективами. Тобто ми зараз, якщо приїжджаємо до Львова, творчий колектив Львівського театру має змогу нас подивитися тут у себе на місці. Вони приїжджають до нас, ми маємо змогу подивитися їх у себе.
Ми не робимо ці обмінні гастролі в той же самий день, щоб колектив колективу не бачив чи не бачили тої чи іншої творчої роботи. Так і з Івано-Франківським, так і з Тернопільським театром, в зв'язку з тим, що в нас у цьому році ювілей, 85 років творчому нашому колективу, який ми будемо святкувати в жовтні місяці, в дні нашого міста Чернівців. Але на основі залишається, знову ж таки, будемо проводити фестиваль «Золоті обласки Буковини», який буде 11-й, залишається обмін той творчими колективами, це є творчі лабораторії. Тому що ми будемо мати змогу таких обмінних гастролів. Хоча вони будуть нехай короткі, нехай буде 1-2 дні. Але все ж таки вони будуть відбуватися, значить, і це своєрідна творча лабораторія для будь-якого творчого колективу театру, чи Івано-Франківського, чи Чернівецького, чи Львівського, чи якогось іншого. Тому що ну, немає такого змоги, значить, сьогодні мені відрядити свій творчий колектив, щоб подивилися прем'єрну виставу у Львові чи там Івано-Франківську. І якщо ще говорити про глядача, ну глядач сучасний дуже розбалований фільмами, спецефектами, 3D-технологіями. Наскільки театр може догодити глядачу? Знаєте, я скажу, що так як народжуються діти у батька, будемо говорити навіть про землю. Один ту землю любить, і він підтримує батька, і він на ній готовий, значить, весь час працювати. Інший буде займатися зовсім іншим, так як це робить сам молодший. І він не настільки любить її. І про це говорить батько. Він не любить її. І вона йому не попаде в руки, допоки він не зміниться. Так і сьогодні з глядачем, значить, саме я можу сказати про те, що значить, ну, є в нас багато мистецтв, які мають повністю можливість будь-хто обрати собі, що хоче. Хтось може обрати музику класичну, хтось може естрадну, хтось може поп-музику обрати, значить, хтось може обрати собі художні витвори мистецтва. Будь-хто, що є, обирається. Значить, і знову ж таки технології. Так, технологія. І театр будуть її використовувати. Але театр буде завжди використовувати те, що використовується не в кіно, не в художньому витворі мистецтва. Картину намалювали, вона така, як є, така і буде. Фільм зняли один раз, зробили декілька дублів, але вже якщо він йде в прокаті, він вже нічого не змінюється. Ну, тобто, а театр живе спілкування, так? А театр живе живим спілкуванням, і він увесь час живе природньо по-новому. Я вже говорив сьогодні, значить, не боюся цього слова повторитися, колись художній керівник Олійник Леонід Артемович сказав, добрий актор той, який вміє все забувати. От те, що проходить трансформації в театрі. Я сьогодні відіграв роль, завтра я прийшов з іншим настроєм. Я дотримуюсь всіх канонів, всіх домовлень з партнером, з режисером, з технічними всіма нюансами. Але в мене настрій сьогодні буде або кращий, або він буде погіршений. І я буду вести свої лінії, але я вже забув відносно до того моменту, що відбувалося зі мною в той момент, коли було минулого разу. І я сьогодні це буду робити по-новому. І я буду сьогодні знову ж таки наживо. Я з вами сьогодні зустрівся в перший раз. Я з вами спілкуюся, я спілкуюся наживо. Так, наживо. І пане Мирослав, до вас питання. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про виставу «Землю» і сьогоднішні реалії в Україні, наскільки можна провести паралелі? Паралель можна провести по відношенню до землі, уряду, парламенту, керівника країни, людей сьогодні. І по відношенню до тих подій, які відбуваються в Україні, це до війни, яку не оголосили війною, але яку всі ми розуміємо, що йде з Росією. І про те, що сотні, тисячі сімей втрачають своїх дітей. І про те, що так само сотні тисяч сімей втрачали своїх дітей тоді, коли війшла війна в рамках Австро-Угорської імперії, і батько Івоніка питався у одного з персонажів, чому я маю втрачати свою дитину, заради чого я маю втрачати свою дитину. Точно так само зараз багато жінок і чоловіків питають, заради чого ми маємо втрачати своїх дітей? Заради статків президента? Заради статків депутатів? Назвіть причину, хто винен в цьому? Нагадаю, Юрій Марчак і Мирослав Гринишин. Я вам дякую. Ми вам дякую, Михайло, за запрошення. І дякую за те, дуже, що дозволили можливості поспілкуватися і зустрітися з львівськими глядачами. Я з вами прощаюся. Ще побачимось на НТА. Дякую. Всього доброго. Дякую. До побачення.